Всім привіт, друзі! Ви на каналі Єва на всі 100. І сьогодні ми будемо робити виріб своїми руками. Думаю, ви будете його говорити, робити по моїй інструкції. А що ж це за такий виріб? Скажи нам, будь ласка, Єво. Це годівничка. Ми будемо робити годівничку власними руками. А для цього нам знадобиться молоток, сантиметр, ручка там, щоб вимірювати сантиметри. У нас мала бути рулетка, але я не знаю, не можу її знайти, де діду поклав цю рулетку, тому у нас сантиметр. Що у нас таке має бути? Я забула, як воно називається. Це кутничок, я не знаю, для чого він, але ти його взяла сюди, значить щось з нього зробимо. А, кутничок. Але я його буду називати, знаєте як? Як? Пластмаска у кружках. Цвяшки тут. Цвяшки, так. Декілька палок. Чарівна палка! Ці планочки нам знадобляться безпосередньо для годівнички. Це буде каркас. Так, ще дві пилки. Одна така маленька. Так, це ми будемо пластмасу різати. Ось ця велика пилка для цих. То якась дуже стара, заіржавіла пилка, теж дідова, напевно. Напевно. А що це таке пластикове? Це трошки бруднувате. Це дах. Оце. Дах годівнички. Ага. Це ще ось така паличка нам знадобиться. Така. Можливо, так. А що це за прилад стоїть оцей в наклейках? Хтось наклейки туди поналіплював? Не знаю, хто це? Це не я точно. Не ти. Ну, значить, дідо. Ха-ха. Що це за прилад? Дрелька. Ну, майже дрелька, це шуруповерт, яким також можна дрелити палички. Я просто не розрізняю шуруповерт. Ну і правильно, навіщо тобі розрізняти? Тобі треба знати... Я ж не хлоп. Я ж не хлоп. Хлоп, хлоп, хоп, хоп. Дайте бензопилу. Дайте машинку. Скажи нам, а для чого нам робити годівничку? Ну, щоб пташкам було де їсти. Де їсти? То ти їм їдальню робиш? Ну так. А для чого їм їсти, якщо вони можуть знайти собі якихось хробачків, ще когось? Вони не можуть знайти взимку. Взимку, де хробачків знайдеш? Подивіться, де снігу знайдеш хробачків? Де вони? Зрозуміло, а вони не можуть копати, бо вони не мають снігової лопати, щоб прокопати сніг і знайти там хробачків. Ні, звісно. Тому ми будемо підгодовувати їх, щоб вони не вмерли з голоду. В нас їжа вже є, мама там запасла їжу для пташок. Давай будемо починати робити. Що ми... Цукерки мої улюблені дамо і мамині улюблені. Цукерки? Ой, я в себе в кишенці знайшла цей. Пташки можуть вмерти від цукерок, я думаю. Дорога Єва, ми почнемо, мабуть, робити дах. А потім від даху зробимо все інше. Добре. Зробимо навпаки. Завжди роблять фундамент, а потім дах. А ми зробимо навпаки. Отже, будемо міряти ось цей дах, пластик, і розпилювати навпіл. Так. Так, твоя справа зараз поміряти. Добре. Так, від одинички. Метал теж рахується. Цей метал – це один сантиметр. Так. Скільки у нас? 59. 59 сантиметрів. Нам треба розпиляти це навпіл. По скільки ми пиляємо? 29,5. 29,5. Молодець, з математики у тебе 12 балів. Почнемо розпилювати. Давайте, беремо оцю маленьку пилку і пилемо. Так, так, так. А ти позначила 29,5? Олівчиком або ручкою? Позначай. Так. Я тримаю, дивись, де 29,5. Натягуй до кінця. Ні-ні, по центру, Єва, по центру, бачиш, так, щоб не викривлювалось. Так, і де в нас 29,5? На жаль, нам поламалась пилка, тому ми змушені взяти електропилку, щоб нам було легше розпиляти цю пластмаску. Так. Цією великою пилкою нам її не виходить, тому що вона зіскакує і дуже не виходить. Тому беремо електропилку і пиляємо. Так, це називається електролобзик. Тобі я це не довірю. Так, до речі, ми вже розпиляли цю штуку, цей пластик для даху. Нам трошки не пішло, тому що зламалася, по-перше, пилка, але ми лобзиком почали пиляти, воно надщербило. Ну, це не дуже страшно, пташки не дуже дивляться на стиль, правда, і на красу. Добре, а зараз ми прибиваємо вже до планочки, і дах майже готовий. Отже, Єва, добивай цей останній цвях. І Єва показує, який у нас дах. Ось який дах гарний. Вище. Ось. Ага, зрозумів, він навіть тебе покриє. О, чудесно. І але ми продовжуємо процес. Правда, тріск стався.
Ну, нічого. Це не страшно. Я думаю, пташки не будуть нас за це сварити. Їм головне їжа, правда? А оцю дошку ми будемо розрізати навпіл і будемо з неї робити підлогу. Але вона більше схожа не на підлогу, а на качелю. Качеля в нас вже є, тому давай зробимо підлогу. Давай, качель нам достатньо. Розрізаємо наполовину. Почнемо. Мірялку бери. Беремо. Сантиметр. Точніше, не навпіл, Єва, а нам треба 29,5 сантиметрів. Дві частини по 29,5. Ручка є у нас? Є. Позначай, 29,5. Молодець. Усе. Розрізаємо. Ось такий шматочок нам потрібен, середній. А ну погляньте, у нас вже є підлога. Це так, відкладаємо. А ось це у нас підлога. Підлога для корму і для того, щоб пташки почували себе як на паркеті. Так. Танці на паркеті, ворони і горобця. Отже, ми доробляємо далі. Ви побачили, що у нас є дах, у нас є підлога. І там є стовпці, Єва, це 4 стіни. Зараз ми все це доробимо і не знаю, чи встигнемо. А правда, тату повісити. Думав, що це йому не треба. То віддав мені, я йому тут чуть-чуть напиляла. Трошки напиляла. Ну нічого, нічого. Буде трошки напилене. О, дивіться. Ох, я несу дрова до камину. На жаль, уже темно, і ми маємо іти їсти свої улюблені вареники з татом на вечерю. Але завтра, зранку, як я тільки встану, зразу продовжу цю зйомку. Бо тому що я дуже хочу, щоб горобчики наїлись до схочу. А сьогодні нехай вони поки поголодують і їдять, що їли до цього без нас. Ну так. Ну що ж, друзі, ми нарешті закінчили цей домик. І тепер я буду малювати, щоб пташечки сюди злітались і їли. Тут пташечку, а тут буду малювати таку пташечку. Я буду малювати і буду малювати калинку, яка звисає. Ну що ж, почнемо. Яка гарна пташка. Тільки мене лякає єдине, чому в неї немає лапок? Бо тому що я так собі захотіла. Ти так захотіла? Та вона сховала, бо холодно їй було, так? Я ще не вмію малювати лапки. Домалюємо. А що з другого боку? Покажи нам. Зернятка буде. А, ще нема. Зернятка просто, так? Так. Гарно. Кажуть, ти в якусь художню школу ходиш? Так. Молодець. Ти вже вмієш гарно малювати? Так. А людей? Людей ще не вмію. Нас там ще навчили. Ми поки що там ще малюємо кактуси, тварини. Чуєш, пташки співають? Вони одна одній сповіщають, що незабаром у них буде своя їдальня, свій ресторан. І приходять вже, прилітають. Я там бачу, вона на дроті сидить. Так. Так, Євуся, бачу, намалювала вже багато зерняток на даху. Я вже підготував гачок для того, щоб вішати це все на дерево. Крім того, Єва має якусь банку. Що в банці? Зернятка. Зернятка, насіння маємо для пташок. Крім того, пташки ще багато іншого всякого різного їдять. Але ми, на жаль, зараз цього всього не маємо. Ми поїдемо, купимо і зробимо їм класний фуршетний стіл. Так. І як ви бачите, я вже демалювала зернятка. Це горобина, а це прості зернятка, такі як це. А там пташка. Ви бачили, так, пташка. Там пташка дуже гарна. Ще раз покажемо пташку і йдемо вішати. Так, ідемо. Ви спитали, чому ми спочатку не ставимо зернятка? Угу. Бо тому що воно розсипеться, коли ми будемо вішати. Коли ми повішаємо, тоді я насиплю, особисто я. Головне банку відкрути. Просто так в банці скляні не постав, бо горобчики не відкрутять цим, я думаю. Вони не такі сильні. Знайшли ми дерево, сливку. На дерево сливку ми повісили нашу хатинку, в яку зараз Єва буде насипати їм їстоньки. Так. Давай.
Так, поклади цю паличку і вона припре воно нехай. Так, давай, став. Молодець. У мене руки від холоду замерзли. Так, зараз одягнемо. Давай я допоможу. Ти тримай, а я відкрию. Вітаю пташок з Новим роком і Різдвом Христовим. Ось, подивіться, це для пташок. Їхній же ресторан ми вже насипали бенгіру. Так, і святково урочисто відкрили так, разом з бенгальським вогнем. І цей бенгальський вогонь до горитки вони прилежать. Раз, два, три, чотири. Я думаю, ми поставимо приховану камеру, Єва. Поставимо приховану камеру, пташки прилетять, і ми здалека побачимо, як вони будуть їсти. І так, це також покажемо. Добре, а зараз всім дякуємо за перегляд. До речі, у моєї подружки тут близько будівничка стоїть, але не для пташок, а для білочки. І вона тут часто лазить, і вона сама сказала, що вона годує білочок. От і в нас двох є годівничка для пташок і для білочок. Я думаю, білочки до нас теж завітають в твій домик. А ви робите годівнички для тварин? Якщо так, ставте палець вгору, підписуйтесь на мій канал Єва на всі 100 і завжди будьте на моєму каналі Єва на всі 100, бо тому що я вам показую завжди корисне, цікаве та приємне.